Перше золото із часів незалежності. Україна виграла чемпіонат Європи із академічного веслування серед юніорів. Змагання відбулися у Німеччині. І сьогодні спортсмени повернулися додому. Їх зустрічали і наші кореспонденти. З перших хвилин 17-річна Дар'я Ставиного з Херсона впевнено обганяє на 2-кілометровій дистанції своїх суперників. 7 хвилин і 43 секунди. І вона першою перетинає фінішну лінію із 2-секундним відривом. І ось золото в руках української спортсменки. Сьогодні Даша привезла його додому. Зізнається, перед початком змагання хвилювалася. Коли прилетіли на соревнування, то был страх, как бы незнание, что ждет впереди. Но когда выходишь на старт, главное верить в себя, в свои силы. Без поддержки ничего бы никогда не получилось. Было очень приятно, хотелось плакать от радости, то, что играет наш гимн. За перемогу в одиночному веслуванні у німецькому Есені, окрім України, боролись іще 12 країн. Друге місце посіла Греція, третє – Німеччина. Шістку лідерів замкнули англійці. Загалом у чемпіонаті взяли участь 33 країни. Саме основна суперниця – це була спортсменка з Греції. Вона в прошлом году чемпіонка міра і олімпійська чемпіонка по дітям в Рио-де-Буенос-Айресі. Немка очень сильная была, француженка. От финиша разрыв был больше, но гречанка на своем опыте, то есть ну, она на год старше, получается, даже 17 лет всего лишь, на своем опыте она подняла финиш и пыталась обогнать Дашу, но не на ту попала, как говорится. Україну цього року на міжнародному чемпіонаті представили 28 юніорів. Окрім одночасного веслування, наші спортсмени взяли участь і у командному. Четвірках зі стерновою, парних четвірках та вісімках. Лариса Зубенко, Ірина Розова та Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».